Сьогодні зранку росіяни нанесли ракетний удар по Одеській області. Про наслідки цього обстрілу дізнаємося у речника Одеської обласної військової адміністрації Сергія Брачука. Пане Сергію, вітаю вас. Слава Україні, вітаю. Героям слава. Розкажіть, будь ласка, скільки є постраждалих внаслідок цього обстрілу і куди влучили? Ну, хочу почати з того, що напередодні було теж завдано удар. Одну ракету ми збили над Одещиною, наші сили протиповітряної оборони, три над Миколаївщиною. Дякую співробітникам ППО, військовослужбовцям ППО. Сьогодні дійсно вранці по одному з районів нашої області було нанесено ракетний удар. Стратегічна авіація Російської Федерації принесла такі смертоносні подарунки. Слава Богу, немає у нас загиблих. Є двоє постраждалих, надано відповідну медичну допомогу. І я сподіваюся, люди найближчим часом вже будуть здорові. Дійсно вдарили по одному з сільських господарств, у складське приміщення. Рятувальники оперативно виїхали на місце, пожежу загасили. Ну і наразі працює слідчо-оперативна група, яка фіксує черговий злочин Російської Федерації. По сільськогосподарському підприємству вдарили? Це вони що, денацифікували продовольчий склад? Чи з якою метою цей удар був нанесений? Ну, це, якщо так знаєте, трошки чорного гумору, то після знищених на пляжах Одещини туалетах, це вже, знаєте, підвищення рівня, бо ж зараз починають денацифікацію проводити сільського господарства українського, зокрема на Одещині. Ну, в своєму репертуарі росіяни. Я ще хотіла у вас запитати, напередодні в Одесі запускали фейерверки під час повітряної тривоги. Що це за люди робили? Це просто трошки неадекватні чи якісь диверсанти? Ну, слава Богу, це не диверсанти, люди неадекватні, це як мінімум. Ви почитали і почули, що говорять одесити. Це було під час повітряної тривоги, тобто ви розумієте, що відчували і як одесити. Я пообіцяв, що зараз за ними приїдуть, і дуже вдячний патрульній поліції, відреагували на те, що одесити вказали навіть адресу, дійсно там це підтвердилось. Отакий був день народження, як потім сказали, ті, кого затримали. Слідчо-оперативна група працювала, є відповідні рішення. Ну, не можна так робити, це я, щоб бути таким, знаєте, толерантним зранку. Це точно. А які будуть наслідки такого святкування? Що загрожує цим фейерверщикам? Поліція вже скаже своє слово. Я думаю, що сьогодні більш детальну інформацію повідомимо. І хочу ще раз сказати, що не треба цього робити, бо ви бачите, і поліція, і всі сили наші реагують на такі вчинки. І моментально цих жартівників, звичайно, в лапках беруть під руки. Тобто ми розуміємо, що це просто злочин, я вважаю. Ще до суду, вибачте, це скажу, це злочин у такий воєнний час. А що ви кажете, що одесити доволі гостро на це відреагували? Що люди говорять? І як взагалі настрій у місті та області зараз? Ну, настрій у нас бойовий. У нас в цьому плані можна декому й позаздрити, тому що ми розуміємо, що це війна, ми розуміємо, що під час війни жартувати з фейерверками, це як мінімум не можна. Можна жартувати на вулиці, можна придумувати анекдоти, можна говорити про наш дух Змієбаївки, який витає над Чорним морем. І сподіваємося, найближчим часом він покаже окупантам, що тут, у Чорному морі, йому не раді. Ну, а одеситам, власне, хотів би ще передати, що, будь ласка, давайте все-таки на пляжі не ходити, бо ви бачите, як, знову ж, та ж поліція з допомогою самих громадян, до речі, оцих іхтіандрів з моря виловлює, і теж є адміністративне покарання. Дякую вам, пане Сергію. Ви, як завжди, з гумором, хоча і тема нашої розмови дуже неприємна. Сергій Брачук, речник Одеської обласної військової адміністрації, до нашого ефіру долучився.